Востаннє сірий Audi A6 засвітився на заправній станції. Окрім водія Тараса Познякова, у машині ще двоє пасажирів, яких він підібрав через спеціальний інтернет-сервіс. О півдні 20-річний львів'янин мав бути на зустрічі у Києві, але до столиці чоловік так і не доїхав. Зв'язок із Тарасом обірвався у селі Бобриця. Це за 30 кілометрів від Києва. Рідні та друзі зниклого чоловіка сьогодні цілий день прочісують навколишні ліси та поля з надією знайти, бодай, якісь сліди. Місцеві жителі нарахували понад 30 людей, які проводять пошуки. Машини із львівськими номерами стоять біля сільради і лісу. Але чоловіки, серед яких є і батько хлопця, коментувати обставини зникнення відмовляються. Я припущу, не можу того коментувати. До пошуків підключилася поліція. Правоохоронці вже опитали місцевих, але цінної інформації катма. Ну так, люди не розбираються з цим автомобілем. Ну, сказали, що вчора бачили якусь Audi, але куди поїхала, де пропала, не знаємо. Те, що автомобіль Тараса завернув до Бобриці, підтвердили і камери відеоспостереження. Але куди машина поділася далі, поки з'ясувати не вдалося. Відеокамери є, правоохоронні органи вивчають содержимое цих відеосйомок, які зафіксували вчорашні події. Щоби скористатися спеціальним інтернет-сервісом, через який Тарас Позняков взяв попутників, потрібна реєстрація. До своїх профілів водії та пасажири прив'язують сторінки у соцмережах. Інформацію та відгуки про учасників перевіряють модератори. Але усе будується переважно на довірі. Випадок із зникненням користувача у компанії коментують неохоче. Ми повністю сприяємо розслідуванню і надаємо всі необхідні дані слідству. Чоловіків, які начебто були попутниками Тараса, вже встановили. Один із них повідомив слідчим, вчора нікуди не їздив і цілий день був у столиці. З іншим подорожнім зв'язатися поки не вдалося. Не виключено, що Тарас підібрав дорогою зовсім інших людей. А у поліції радять бути більш обачними тим, хто шукає попутників через інтернет. Бажано користуватися тими транспортними засобами, які сертифіковані і які саме існують для того, щоб перевозити пасажирів. Про зниклого відомо, що він працював помічником судді у Львові, а його батько займає чи то займав доволі високий пост у фіскальній службі. Із неофіційних джерел стало відомо, що чоловіку вже нібито зателефонували невідомі і повідомили, син живий і його викрали. Але викупу у рідних поки не попросили. Усіх, кому відома будь-яка інформація про Тараса Познякова, просять телефонувати до поліції.